21 листопада близько 12 години інспектори отримали виклик про викрадення автомобіля ВАЗ із вулиці Бородіна в Ужгороді. Згодом інспектори помітили розшукуваний автомобіль на перехресті вулиць Шпенника, Руської, Станціонної і спільно з екіпажем поліції зупинили його. На місце події прибув заявник і підтвердив, що це його автівка. Окрім того, патрульні виявили у порушника ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння у медичному закладі. Висновок нарколога позитивний. Інспектори склали на порушника адмінматеріали за частиною 2 статті 126, а саме керування транспортним засобом особою, яка не має права керування таким транспортним засобом, та частиною 1 статті 130 керування в стані сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення.